Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо, як замінити мотор в Thermomix TM31. Це може здаватися складним завданням, але з правильними інструментами та покроковими інструкціями ви зможете впоратися з цим самостійно. Для початку вам знадобляться викрутка, плоскогубці, новий мотор та чистий робочий простір. Перш ніж почати, відключіть пристрій від електромережі. Це важливо для вашої безпеки. Першим кроком є зняття кришки. Використовуйте викрутку, щоб відкрутити гвинти, які тримають кришку на місці. Зберігайте гвинти в безпечному місці, щоб не втратити їх. Після зняття кришки ви побачите внутрішні компоненти. Зверніть увагу на те, як все підключено. Це допоможе вам під час збору. Тепер потрібно відключити старий мотор. Знову ж таки, використовуйте викрутку, щоб відкрутити гвинти, які тримають мотор на місці. Обережно відключіть дроти, запам'ятавши, куди вони підключені. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань. Ви можете звернутися до нас за допомогою, якщо не впевнені у своїх силах. Тепер візьміть новий мотор і підключіть його. Спочатку підключіть дроти, а потім закріпіть мотор на місці за допомогою гвинтів. Переконайтеся, що все надійно закріплено. Після цього, перед тим як закрити кришку, рекомендуємо провести очищення внутрішніх компонентів. Використовуйте м'яку ганчірку, щоб видалити пил і бруд. Це допоможе вашому пристрою працювати ефективніше. Тепер, коли все на місці, закрийте кришку і закріпіть її гвинтами. Не забудьте перевірити, чи все надійно закріплено. Якщо ви не хочете займатися цим самостійно, ми також пропонуємо забір і доставку до вашого дому. Без дзвінків, без поїздок, просто зателефонуйте нам, і ми все зробимо за вас. Після завершення всіх робіт, підключіть Thermomix до електромережі та протестуйте його. Переконайтеся, що новий мотор працює належним чином. Якщо все в порядку, ви успішно завершили заміну мотора. На завершення, якщо ви хочете отримати кошторис перед ремонтом, звертайтеся до нас. Ми завжди готові допомогти вам з усіма питаннями, пов'язаними з Thermomix. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.